реєструємося. Динамічна стрільба на середній дистанції. Десять вправ, 10 годин. Казали змагання по стрільбі, вийшло по хайкінгу. 500 метрів, гон 40 на 30. Це крайній зліва гон. Ну я кайф ловлю від того, що ми тут взагалі робимо. Ми будемо піднімати рівень і стрілків, і збільшувати кількість стрілків в Україні. Адже українці вільні люди, а вільні люди мають зброю.